Всім привіт, ми нині заграємо ММ, коротше, бля, і хер знає, що з того получиться, я давно не грав. Ну що, бля, вириваємо, хлопці. О, ти що, здурів? Фак. Добре. Two bullets. I can't do this. Fuck! This is the end. What you say? Yellow, say go. Say fob, say. Дай йому два в голову, бат. О, ти! Ута! Його прижимають там повністю. Добрий день, бат. О, щит! А не робили? What the fuck? What the fuck? What the fuck? What the fuck? Fuck! Не встиг їм, бат. Була спаба. Та я очкував просто. Ніхуя, бат. Та я пробував. Та де, бат? Його й не видно там було. Та я пробував. Мінус, братішка. Та й не хилпанув, мов, бат. Well, two more. Oh, all long. Three. No one in pit, I think. Та де, бат? Не бій, не іж, блядь. Какому ещё не? Ты чё, дурак, что ли, мент? Наверное, я. Очкую, блядь. And his name is John C! Just please say... Як, бат? What is fucking plant? Чорт! Або я не мусив умирати. Can you drop me anyone? Оп. Ла-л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 а. Братішка, бля. Ну губи. One middle. Мачу! Боже. Бля. Ту міт. Згорів, бат. Бурбай. Та ти такий нафуканий, бат. О, get drop. Дей. Бля, ну зайди! Why are you stopping? What the fuck? Давай, братішка, блядь. Ось як стрілят! Боже, як му повезло, я гри... Всі заходять на веду, що на... Добрий день! Бля! Єбать. Туди. Щос? Фукінг! Дич! Ти що, дурной? Нєт! Жиді, кой! Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Мармідарс. Так що? Так я даже його не видів, бат. Розумівся на тому, бат. На що я б ще туди пішов, бати, олень тупий на. Тупість кончена. Ну, я теж кажу. Боже, бля, я забув грати нормально, ну. А знав? Що знав? No, ти ще тік вижу, бат. Якщо це укладеш відос, тобі пишеш. Що ржеш, бля? Боже, які звучки вся одну мати. Хто є кубики, бат? Які кубики? Зайшов, пац. Так, бан, десь. MVP, go back. Ой, боже. Oh, you touch my ta-la-la. My ding-ding-dong. Чо він не взяв, блядь, яка? Дам тупий, блядь. Ааа, боже, насосися все! Oh.
Давим его. Go, go, go. Don't stop. Purple, you are fucking dickhead. Nice job. Plant, nice. Down, отвечаю, тупеца тупа. Просто. Просто nice, nice purple game. Просто він тобі пішов, бо він тобі хоче піти. Йому не треба. А, де? Боже, ясно. Ваншот! Просто, блядь. Ну шо? Як ви граєте, нахуй? Purple, what are you doing? Man. Shut the fuck up and play. Ага. Зливись бомбу кончений, блядь. Nice plan, you are the best. Give him. Та шо ти зморалити? Ну тупоє, блядь. Long and City. Чорт! Long and City, nice info. Окей. Просто шо? Боже, який тормоза. Йоу, я так і знав, що він шорта вийде, блядь. Еко? Вже дерьмо, блядь, свої мамаші, нахуй. Зараз буду діглом, блядь, убивати нас. Забирайте це дерьмо, нахуй. I'm scared! Nice plan, Blue. Боже! One lower. Мінус зелений, блядь. Це зайшло чудо, блядь, у пірях. Run mid! Блядь, шо? Добрий день, бат. Оооо. I think they already pushed B. Окей, okay, I go. Fuck! Ну як? Проєбана гра, бат. Вийду на мід, нахуй. Треба було смок купити та флешку, як будь-що, блядь. Опа. Лол, B. Лол. Хендбокс. Я прочекав ту кончену. Я не можу зіграти, брат. Мене голова болить. Я ще прочекав ту кончену, блядь. Ой, боже, яка обіда, блядь. Китаєць, блядь, фікує нахуй. Нахуй. What can I do? Last guy B. I will don't go there. I think. Опа, да. It's one on one, try it. I will lose it. Yeah, and try it, just try it. Hold shift, oh my god. Flashback! Oh, nice. Fuck that! I say hold shift and do all time steps. Нахер, блядь. Просто дебіли кончені. Я ненавижу слухати бічів. Трейд, блядь. Усі їдь туди, лиш вривай, давай, братішка. Why are you staying? Go! Вже дерьмо, бат. Go back! Та де, там, there is a VP, guys. If you will kill it, we will do that. Fuck, can you kill him? 60 HP, low HP, really. Nice. Візьми... Не, не програй. Help him! Fuck! Просто два тормоза, блядь. А де, ба? Де? Як скікує, ба? Всё, ГГ, ба, ти. Братішки, блядь. Чотири снайперки, ну, блядь, все по-братськи. Зараз буду, блядь, знімати пацанів. Хоч одного вб'ють. Я що шляп, блядь. Бо в одному разу вистрілили, та й доста, ба. Диви. Вон де чмо стоїть. Чмо ще стріли по мені, блядь. Чмо, блядь. Найстрим. Іди ВП. Ніка не бай. Слишком ізі, блядь. Вона при... Просрана, бо, блядь, дебіль. Thank you, teammates. Thank you. You're best. Ублюдки, блядь. Охота грати дали після сікого, не? Просто, блядь.